Олена Бушнєва народила 26 грудня. Сьогодні готується до виписки з лікарні. Донечку Таїсію вже підготували, вдягли у новорічне вбрання. Олена говорить, сподобалася ідея з такими конвертами. Здивувалася. Звичайно, не виписували так. Я народжувала 9 років тому, і такого не було. А це нове і зацікавило дуже. За святкове вбрання малюків відповідає старша акушерка Анжела Ковальська. Говорить, ідея зародилася в минулому році і належить головному лікарю закладу. Медпрацівники підтримали і започаткували нову традицію у відділенні. В тому році нам допомогли підприємці зробити ці подаруночки, такі пакунки, а в цьому році своїми зусиллями наша больниця їх пошила. Ми вже виписали на свято Миколаївське виписали 6 жінок, ну, в смислі 6 дітей, і на сьогодні ми плануємо 5. В тому році в нас були такі ось пакуночки малюка, такі пакуночки, подарунки, а в цьому році, бачите, вже зробили ми отакі. Для матусь такі пакунки безкоштовні, як і послуги лікарні, говорить головний лікар комунального некомерційного підприємства «Вознесенська багатопрофільна лікарня» Володимир Красьоха. При виписці дотримуються карантинних норм, масковий режим і зустрічають матусю лише найближчі, не більше 3 родичів. Пологи – це те, що народжуваність воно не зупиняється, тому з корекцією на протиепідемічні заходи, з відвідуванням і так далі, але це ж неможливо зупинити. Ми зупинили планові оперативні втручання, там планові профогляди, але пологи повинні йти та в звичному режимі з дотриманням всім вимог, зважаючи на пандемію. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.